Вітаю, відкритий, продовжую свою роботу. Як завжди, у ці порі блок новин. Для вас працює Марія Трибушенко. І про головні події четверга – далі у випуску. Понад 1000 захворілих за добу, 33 людини померли. Дніпропетровщина стрімко наближається до показників червоної карантинної зони. Відпускають гуляти без повідка, не надягають намордників або ж не прибирають за улюбленцями. Які правила вигулу чотирилапих найчастіше порушують дніпряни? Заощаджують завдяки оновленню теплопунктів. У 2021 році у Дніпрі за програмою співфінансування модернізували 5 котелень ОСББ. 15 медалей різного гатунку. Юні бадмінтоністи Дніпра стали тріумфаторами турніру «Одеська осінь». І про це та інше більш детально. Дніпропетровщина у трійці антилідерів за кількістю інфікованих COVID-19 за добу. У регіоні понад 1000 нових заражених. Це рекордна кількість весни 2021-го. Стрімкий ріст нових випадків коронавірусу фіксують у Дніпрі, Кам'янському, Кривому Розі та Павлограді. Щоденно стаціонари області приймають за 200 пацієнтів. Завантаженість ковідних ліжок понад 50%. Четверта хвиля коронавірусу накриває регіон, констатують в обласному департаменті охорони здоров'я. Понад 90% захворілих – це люди 60+. 92% ушпиталених – невакциновані. Крім того, за попередню добу 33 людини в області померли. Нам для того, щоб ми стали в червоній зоні, треба, щоб за двома індикаторами ми більш 3 днів давали високі показники. Так у нас вже один показник, який свідчить про рівень госпіталізації, зростання рівня госпіталізації, вже 2 дні поспіль перевищує червоний рівень. Тобто по рівню госпіталізації пацієнтів ми вже перетнули ту межу, коли кажуть, що це червоний рівень. З апреля місяця 21 больниця Дніпропетровської області, яка законтрактована з Національною службою здоров'я України, отримала 356 мільйонів гривень на лечение больных с ковидом. Национальная служба здоровья Украины оплачивает лечение пациентов с ковид согласно протоколам Министерства здравоохранения. То есть пациентам платить ничего не нужно. Если в больнице просят деньги с пациента, пациент имеет право жаловаться официально, либо форму заполнять на сайте НСЗУ, либо звонить на горячую линию Национальной службы здоровья Украины на 1677. Гнилокіш розчистили наполовину. У Дніпрі комунальники продовжують звільняти місцеву річку від мулу та чагарників. Нині з 6 кілометрів пройшли майже 3. Виконується вручну, бо під'їхати технікою неможливо через приватні будинки, які поруч. У міськраді кажуть, люди багато скаржаться на постійний сморід, але винні в цьому самі місцеві, які проживають поруч із річкою. Люди створюють вигрібні ями з випуском у воду. І саме каналізаційні води з приватних будинків – основна причина на забруднення Гнилокишу, який одночасно є дренажним каналом для відведення дощових вод. Так капітальну чистку водойми проводять вперше. Чоловік зробив собі каналізаційну вигрібну яму. Саме настояща каналізація, і вон з нею йде випуск в реку Гнилокиш. Поэтому разговор о том, ой, почему у нас так пахнет, так вы сами гадите себе под нос. И будет у вас пахнуть всегда. Сейчас приедет экологическая инспекция, этот факт задокументирует. Но вот реальный факт о жителе. Пусть жители увидят своего соседа, хотя тут такая ситуация через двор. Люди сами гадят в реку, а потом ходят, жалуются в горсовет. Ой, вы знаете, у нас тут запах. От чому запах. У випадку виявлення таких підключень і його власника загрожує штраф за порушення правил благоустрою території міста від 340 до 1360 гривень – це на фізичних осіб. І у випадку підключення юридичною особою або фізичною особою підприємцем такий штраф буде становити від 850 гривень до 1700 гривень. Один рак за ціною кілограма червоної ікри.
В Україні суттєво зросли штрафи за незаконний вилов риби. Таку ініціативу підтримав Кабмін України, повідомляє Міністерство агрополітики. Таке підвищення через те, що востаннє штрафи переглядали 10 років тому. Масове браконьєрство несе загрозу національній екологічній безпеці України, а стримуючі важелі досі не діяли як треба. Бо штрафи за браконьєрство були мізерними. Інколи браконьєри могли за рік виловити стільки ж риби, скільки всі риболовецькі промислові підприємства України разом, зазначив профільний міністр Роман Лещенко. Зокрема, тепер за незаконний вилов раків та щук треба заплатити понад 3 тисячі гривень, за карася стріблястого – більш ніж 1500, а за сома доведеться викласти понад 5 тисяч. На Дніпропетровщині триває будівництво траси національного значення Н-31 Дніпро-Решетилівка. Нині дорожники зводять 600-метрову естакаду через річку Оріль, аналогів якої немає в Україні. Про те, як триває будівництво – далі в сюжеті. Мостовики, дорожники та спецтехніка працюють на трасі цілодобово. Нині, кажуть підрядники, в них на черзі одна з найскладніших ділянок будівництва. На відрізку понад кілометр вони укладають багатошаровий дорожній одяг і зводять естакаду через річку Оріль. Зараз тривають підготовчі роботи. Будівельники монтують великий козловий кран. За його допомогою насуватимуть 600-метрову конструкцію естакади. Для того, щоб не ставити опори в основу річці, ми використовуємо по проєкту рішення шляхом надвіжки насування всієї конструкції на нові опори. Всього у нас буде 10 опор, і на них буде єдиним полотном насунута нова транспортна розв'язка, тобто нова естакада. Це унікальний проєкт, до цього його не будували таким чином в Україні. Крім цього, за проєктом тут будуть й тунелі для проїзду сільгосптехніки та вільного проходу тварин. Загалом на ділянці за каналом буде понад півсотні штучних споруд. На цей час завершилось у Дніпропетровської області ремонт 30 кілометрів доріг, зроблено перехід через Дніпро-Донбас-канал і залишилось зробити останній відрізок 29 кілометрів. Водії з нетерпінням чекають завершення будівництва нової траси. Хорошу дорогу строїть в сторону Києва, звісно. Побистрій би її вже відкрили, оцей участок іменно до Дніпропетровської області. Звісно, проще буде, чим тут по селам ми їздимо за ограниченнями, а все-таки вийшов на пряму дорогу і пішов. Класна, да, траса ще буде супер, коротше. Мені подобається. Побільше б таких, коротше, дорог. Я їздю по всій Україні, коротше, везде дороги робляться, це дуже добре, коротше. Дождемося, поки не зробиться, як в Європі будуть. Загальна довжина траси Н-31, що проходитиме Дніпропетровщиною, майже 60 кілометрів. Роботи планують завершити у 2022 році. Марія Требушенко, Романа Вишинов, Open News, телеканал «Відкритий». Дороги поміж будинків ремонтують поблизу 4 багатоповерхівок на вулиці Богдана Хмельницького у Дніпрі. Біля 2 вже завершили укладати асфальт. Дороги поміж будинків ремонтують поблизу 4 багатоповерхівок на вулиці Богдана Хмельницького. Біля 2 вже завершили укладати асфальт. Залишилося ще 2. На новенькі доріжки витратять понад 2,5 мільйона гривень з міської скарбниці. Завершено повністю роботи з демонтажу старого оперативного табеля та влаштування нового, влаштовано паркувальні кишені та кишені під сміттєві баки. Влаштовано основу під асфальтопокриття і наразі сьогодні перший день на цих будинках, коли починалося асфальтування. Олександр Кузьменко місцевий. Каже, має інвалідність і ходити йому тяжко. Тож радіє рівненькій дорозі. Там асфальт били, щебінь був, ну, воно ж все в буграх, в ямах. По крайній мірі, хоч пройтись можна буде по-чоловічески, для мене як з палочкою. Загалом, з початку 2021-го у Дніпрі відремонтували майже 100 внутрішньоквартальних доріг. До кінця року оновлять ще понад 20. Встановлять поміж будинків на Богдана Хмельницького й нові ліхтарі. На даній локації в прошлому році почалися ще роботи, було встановлено 2 опори, 4 світильника. В цьому році заплановано, за наступної тижні будемо сюди заходити, ще встановити 9 опор і 11 світильників, а також протягнути лінію самонесучим ізолірним проводом. Загалом у Дніпрі з початку року встановили приблизно 5 тисяч нових світильників і майже 800 стовпів. Також протягнули 117 кілометрів дроту, аби місто було освітлене як належить, говорить представник міськсвітла Андрій Кравець.
Працювали і у приватному секторі, і на проїзних вулицях, і у центрі, і на околицях. Світло достатньо. У нас це вже 2 роки, як нові нам встановили стовби і освітлення, тому да, достатньо. У 2022 році і внутрішньоквартальних доріг, і ліхтарів у Дніпрі збираються замінити не менше, ніж цьогоріч. Галина Ізмайлова, Олександр Вернегоров, ОПНЮС, телеканал «Відкритий». Економія на теплі за рахунок осучаснення. Модернізувати свої котельні ОСББ Дніпра можуть за чверть вартості, решту – коштом міського бюджету. Зробити свої помешкання більш комфортними дніпряни можуть завдяки програмі співфінансування. Скористалися нею і співвласники будинку по Воскресенській, 28. Написали проєкт, подали заявку і отримали гроші. Оновлення їхнього теплопункту вже на фініші. Деталі – в наступному сюжеті. Цей будинок звели 1999-го. Відтоді там працює і будинкова котельня. 2 роки тому в опалювальний сезон зламалася погодна станція. Це механізм, що відповідає за температуру теплоносія, який подають у помешкання людей. ОСМД подала заявку на софінансування на 2021 рік. Так как это ремонт котельной, проходит как капитальный ремонт, мы должны были подготовить, заказать проект, согласовать его и непосредственно реализация проекта. Реализация проекта стартувала цьогоріч влітку. Наступного тижня модернизацию котельни мають завершити. Подрядчик менял вот эту вот систему, это система трубопровода. Погодная станция находится непосредственно на улице, на крыше здания. Это же расписано, вот смотрите, по всему дому. Отопление, подогрев воды, то есть полностью весь дом расписан. Оновлення котельні коштувало мешканцям будинку 44,5 тисячі гривень. Ще 130 тисяч виділили з міського бюджету. Гарантія на нове обладнання щонайменше 10 років, кажуть у міськраді. Ми віддалі маємо відходити від таких застарілих радянських тенденцій, конструкцій металевих до осучаснення, це і базальтове утеплення труб, це і встановлення індивідуальних теплих пунктів, і балансування кожного гідравлічного стояка для того, щоб теплова енергія розповсюджувалася рівномірно. Дане обладнання дасть можливість зекономити від 10 до 15% від теплозатрат попереднього опалювального періоду. На теплі жителі цього ОСББ ще не заощаджують, а роботу відремонтованого котла перевірять вже за тиждень, коли розпочнуть у будинку опалювальний сезон. Дуже приємно, що ми йдемо в ногу зі часом. Ми експериментуємо, пробуємо улучшити нашу життя. Загалом у 2021 році у Дніпрі в ОСББ за програмою співфінансування модернізували 5 котелень. У планах на 2022 рік встановити 45 індивідуальних теплопунктів. Лада Донець, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Відпускають гуляти самихи без повідків, не надягають намордників та не прибирають за улюбленцями. Такі правила вигулу чотирилапих у Дніпрі найчастіше порушують їхні господарі. Які наслідки такої безвідповідальності, дізнавалася Вікторія Вахрушина. Дніпрянка Олена опікується собаками не один рік. Зазвичай турбується про великі породи. Рятує їх від горя господарів, лікує та прилаштовує. Вдома в жінки живуть 3 пса, яких колись зрадили. Чимало уваги Олена приділяє вихованню кошлатих. І під час прогулянок дотримується правил безпечного вигулу. Завжди ми носимо з собою мордник. Багіра в мене завжди на повідку, бо люди, ну, я ж не буду ходити з табличкою, що в мене собака дресирована, в неї є всі документи, і ну, їй зовсім пофіг на дітей, вона їх не збирається їсти. Аріс в мене ходить без повідка по стану здоров'я. Такий виняток для великих собак передбачає чинне законодавство. Однак деякі правила, впевнена Олена Мосійчук, собакам не на користь, а навпаки шкодять. Та вважає, у документі має бути пункт про обов'язкову дресуру чотирилапого. Адже так безпечніше для оточуючих. Собака охолоджує свій організм, відкриваючи рот. Чим більше вона його відкриває, тим їй спекотніше. Тому, наприклад, в цьому звичайному наморднику моя собака в плюс 40 може померти. Але якщо собака дресирована, якщо собака не несе загрози так людям і йде на короткому повідку, я вважаю, вона
має право бути без намордника. А от у КП «Зооконтроль» зазначають, про агресивні собак та вигул без намордника до них надходять щомісяця понад півсотні скарг. Тому привчати собаку до спеціальної узди, кажуть, варто ще змалечку. Адже тоді це не завдаватиме дискомфорту собаці, а навпаки навіть може її врятувати. Вигул у наморднику собаки – це не тільки є безпека для людей, які знаходяться рядом з собакою, але це ще і безпека самої тварини, бо в наморднику собака не зможе з'їсти отруту, яка може бути на вулицях нашого міста. Вільно вигулювати тварин можна тільки у визначених місцях, у громадських місцях – тільки на повідку. А у місцях масового скопчення і транспорті тварина має бути ще й у наморднику. Маленькі тварини у спеціальних контейнерах або на руках. Крім цього, за тваринами необхідно прибирати. Все це прописано у правилах, яких мають дотримуватися собачники. За порушення – відповідальність. Це накладення штрафу або попередження на громадян від 1 до 3 неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб від 3 до 5. Якщо порушення було скоєно повторно протягом року, то це вже буде на громадян від 3 до 5, а на посадових осіб від 4 до 7. Та штрафи від 50 до 100 гривень порушників не лякають, кажуть правоохоронці. Тому собака, вихованням якого не займаються господарі, може завдати шкоди перехожим. Як надати домедичну допомогу при укусі тварини, розказують лікарі. При укусі животного перша допомога може бути оказана і самим пацієнтам. Нужно промыть при наличии раны, и даже если нет раны, а было просто попадание слюны животного на кожный покров, нужно обильно вымыть это место щелочным раствором. Щелочный раствор – это хозяйственное мыло, промыть, и чтобы пациент приехал в лечебное учреждение. У більшості випадків лікарі призначають щеплення. Цьогоріч у Дніпрі поліціянти склали менше десятка протоколів про порушення правил вигулу собак. Кажуть, насправді люди рідко звертаються до них з такими проблемами. Тому звертаються до городян. Якщо ви стали свідками небезпечного вигулу чотирилапих, телефонуйте 102. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Олександр Верногоров, Володимир Туркулець. Open News, телеканал «Відкритий». Потрапити до Парижа, Нью-Йорка чи Ріо-де-Жанейро, не покидаючи міста. До Дніпра привезли інтерактивну виставку. У середмісті у 2 морських контейнерах зібрали цікавинки з різних куточків світу. Від Європи до Антарктиди, Гімалайських гір та марокканських містечок. Виставку вражаріум уже побачили в Одесі, Києві та Львові. У Дніпрі яскрава подорож фінішувала. Що ще цікавого у вражаючих контейнерах та як потрапити на виставку, знає Лада Дунець. Сьогодні підкорити Еверест вийшло у дніпрянина Андрія. Подорожувати світом він прийшов разом з онуком. Обоє у захваті. Інтересно дуже, да, в горах таких і не було, мабуть, ніколи не побуваю, але реально видно, що які гори, ущелі. Ну, реально красиво, дуже цікаво. І внуку дуже понравилось. Люди, як зараз всі. Ну, як ти залізаєш по-настоящому на гори? Морські контейнери, перш ніж вражати, порожніми подолали чималий шлях. Через Індійський океан та протоку Босфор прибули до Одеси, звідти до столиці і вже з цікавинками до нас у Дніпро. У першому контейнері можна зануритися одночасно в декілька міст. Що символізує Париж? Ейфелєва вежа. А що було, якщо б Ейфелєвої вежі не було? Як би виглядав Париж? Якщо атмосфера Парижа – це старовинні балкончики, вуличні музиканти та вишукана їжа, то американський Нью-Йорк вражає іншим. Ексклюзивно у нас є маршрут нью-йоркським таксі, і це теж було зроблено ексклюзивно для вражаріуму. Потім можна подивитися ці всі знамениті стрічки, які знімалися у Нью-Йорку. А в цьому контейнері ще можна пройтися бурхливими ринками Бангкоку та відвідати яскраві карнавали Ріо-де-Жанейро. Бангкок теж з активаціями про історію і цього міста, і чим воно знамените. Потім іде Ріо-де-Жанейро. Тут заодно можна і почути привітання аж із Антарктиди, зі станції Академіка Вернацького. Привіт, брат!
прожарюємо з Антарктиди. Ми знаходимося у 15 тисячах кілометрів від України на науковій станції «Академік Вернадський». Другий контейнер відтворює марокканське місто Шефшауен. Окрім традиційних елементів побуту, вдалося відтворити навіть тамтешні аромати. Аромат марокканських спецій. І все воно натуральне, все воно справжнє. Загалом у контейнерах понад 40 цікавинок. Окрім них, ще 5 станцій віртуальної реальності. Це і сходження на Еверест, і африканське сафарі, і канадський цирк «Дю Солей». Ми охопили всі материки, тому що основна місія – подарувати враження. А враження – це емоції, які наповнюють наше життя окремим змістом. Виставка абсолютно безкоштовна. Єдине, що ми дуже свідомо відносимося до мір безпеки, тому реєстрація відбувається через чат-боти в Телеграмі і в Вайбері. Виставка вражатиме Дніпро до 17 жовтня. Відвідати її може кожен, попередньо зареєструвавшись. У будні мандрівка із 16 до 20, у вихідні – з 10 до 21. Вхід вільний. Лада Донець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». І тепер до спортивних новин. Із Одеси з медалями. Юні бадмінтоністи Дніпра стали тріумфаторами турніру «Одеська осінь» серед дітей не старше 12 років. На змаганнях з 1 по 4 жовтня вихованці спортивної школи «Метеор» завоювали 3 золоті і по 6 срібних та бронзових нагород. Вдома із бадмінтоністами поспілкувався наш В'ячеслав Куліш. Не встигли юні дніпровські бадмінтоністи повернутися додому, як слід насолодитися успіхом на останніх змаганнях, як знову занурилися у рутину щоденних тренувань. Наче на крилах літає по ігровому майданчику Анастасія Рубан, головна героїня турніру в Одесі. Там 12-річна спортсменка перемогла в жіночому одиночному розряді та посіла друге місце у міксті. Обидві медалі їй дуже дорогі, зазначає Анастасія. З першого місця я грала з Олександровою. Виграю у нее в дві партії. Одиночка, тут зависит результат от самого себя. Если что-то пойдет не так, то все. А в парі тут уже більше треба розраховувати на обох. Задоволена і партнерка Анастасії по команді Агата Рештовська. Спортсменка завоювала медалі в кожному виді змагань. Золото у жіночному парному розряді і бронзу в одиночній та змішаній категоріях. Дуже рада, що зайняла перше місце в парі з Варварою Попережай. И это были очень классные соревнования, мне очень понравилось. Мне нравится то, что я имею таких классных друзей и классных тренеров, что они меня тренируют и поддерживают. Три нагороди привіз з Одеси і Денис Мальньов. Особливо юнак виділяє срібло у міксті. Зізнається, мали усі шанси претендувати і на золото. Можна було виграти. Ми вторую партію проіграли прямо дуже близько. Могли виграти. Проіграли на 25. Я зробив виводи, що не треба розслаблятися, не треба під кінець гри, не треба розслаблятися, все одно треба... додавлювати суперника і не треба здаватися. Задоволена виступом своїх підопічних і тренерка Ірина Плітко. Втім, зауважує, потрібно ще багато працювати. Ми більше працювати зараз будемо над технічними елементами усовершенствування, щоб діти більше змогли точніше грати, щоб менше робити ошибок на соревнованнях, тому що в стресових ситуаціях вони багато ошибаються, волнуються. Вже незабаром дніпровські бадмінтоністи поїдуть на головний старт року – чемпіонат України серед спортсменів не старше 12 років. Він стартує 22 жовтня в Києві. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Пристрасті на воді. У Дніпрі стартував міський чемпіонат плавання серед юніорів, молоді і дорослих. Протягом 3 днів у басейні спорткомплексу «Метеор» медалі розіграють понад 700 учасників. У перший день змагань на водні доріжки вийшли найменші плавці. Хто з них став чемпіоном – далі в сюжеті. На старт спринтерської дистанції 100 метрів вільним стилем вийшла найбільша кількість учасників – понад 130 юних плавців. У результаті серед 12-річних юнаків першим дістався фінішу Матвій Пащенко. 100-метрівку він здолав рівно за одну хвилину. Після повороту вже відкрилось друге дихання, було легше. Була стратегія перший 50 метрів почати максимально.
а вторий 50 метрів доплачує зі всіх сил. Атак першою торкнулася бортика басейну. На дистанції 200 метрів брасом вихованка «Метеору» Кіра Буревич. Своїх суперниць вона випередила на 20 секунд. Юна чемпіонка зізнається, навіть не втомилася. Сьогодні все швидко пробула, навіть не встала. Я російська, я все браси пробула. На 200 браси краще всього виходить. Чемпіоном на 200-метрівці брасом серед юнаків із результатом 2 хвилини 57 секунд став Максим Єрьомін. Хлопець розповідає, правильно розрахував сили на дистанції. Не дуже легко було, да. Тренувальники дали себе знати. Два рази в тренувальні день, ну от прогрес іде. Планував 100 метрів почати на длину, а потім бути на максимальних силах. В іншому виді змагань 200 метрів на спині не було рівних Анастасії Шкітак. Запорука успіху у правильній техніці, каже спортсменка. Нужно тянутися руками, витягуватися як можна далі, більше працювати ногами. На поворотах нужно, ну, правильно робити повороти. Міські змагання – один з етапів підготовки до чемпіонату України. До національного старту плавці мають підійти в оптимальній спортивній формі, наголошують фахівці. Уровень спортсменов на высоте, как бы это уже традиция, что Днепропетровская область считается на чемпионате Украины самой сильной. Поэтому город Днепр показывает высокий уровень плавания. Чемпіонат України з плавання на початку листопада у Запоріжжі. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, ОПНЮС, телеканал «Відкритий». І ще інформація наостанок. З понеділка, 11 жовтня, у Дніпрі розпочнеться ремонт ще одного трамвайного переїзду на перетині вулиці Востопольської та Медичної. На комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт» зазначають, перекривати проїжджу частину на перехресті планують тільки вночі. Скільки триватимуть роботи, поки невідомо. Крім того, з 11 жовтня в Дніпрі почнуть ремонт ще одного переїзду на перетині вулиць Робочої та Криворізької. Про зміни в роботі транспорту читайте на нашому сайті opentv.media, сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим та нехай все у вас буде гаразд!